І новини спортивного життя Славутича в одному сюжеті. Полумарафон. У зв'язку зі стрімким зростанням темпів поширення коронавірусної інфекції у Київській області та Славутичі прийнято рішення відтермінувати дату проведення 32-го пробігу пам'яті героїв Чорнобиля. У зв'язку з цим реєстрація призупинена 6 квітня. Нова дата пробігу поки що не визначена і залежить від розвитку епідеміологічної ситуації. Орієнтовно пробіг планують на 22 травня. Новини футзала. Приємна новина вже підтверджена офіційно. Словучанки Коваленко Альона і Кузнєцова Єлизавета – чемпіонки України з футзалу серед жіночих команд «Вища ліга». У складі команди Тесла ЗХО місто Харків в матчі 5-го туру фіналу 4-х перемогли команду Багіра Дюс місто Красний Лиман з рахунком 9-1 та достроково стали чемпіонками України з футзалу серед жіночих команд у вищій лізі. Вітаємо наших дівчат, тренерів, адміністрацію клубу та команду Тесла ЗХО з таким високим результатом, а також наше КДВ США і тренера Володимира Панченка за підготовку чемпіонків України. Вихованки КДВ США міста Славутич Сергієва Вікторія та Каліта Валерія відділення футзалу тренер Панченка стали бронзовими призерами чемпіонату України з футзалу серед команд дівчат 2004-2005 років народження. Перша ліга у складі команди Кристал Ліновицька ОТГ. І з 13 апреля в Славутичі в режимі жорсткого соблюдення карантину пройде чемпіонат України по тяжелій атлетиці для молодежі до 15 років і 29-й всеукраїнський турнір пам'яті героїв Чорнобиля. Пожелаємо спортсменам удачі, ну а подробнее об этом турнірі смотрите на следующей неделе.